Важко сказати, коли все почалося. Коли ми збудували завод оболонь? Коли знайшли під землею артезіанську воду? Чи коли наше пиво з'явилося у 52 країнах світу, де йому завжди раді? У нас довгий шлях, але зрештою ми повертаємося додому. До улюбленої справи і близьких людей. Оболонь – велика дорога справжнього пива.